Санкції такого рівня не було вже давно. Пам'ятаєте, були часи, коли кожні кілька тижнів США та Європа запроваджували новий пакет рестрикцій. Ну, а потім пріоритети змінили. Вважалося, що санкції запровадили вже так багато, що треба зосередитися на посиленні контролю за існуючими рестрикціями. Ну і от зараз обмеження повертаються. Свіжий «Нью-Йорк Таймс» пише, що країни G7 мають намір повністю заборонити імпорт алмазів з Росії. Саме країни сімки є найбільшими у світі покупцями алмазів. На їхню частку припадає близько 70% споживання. І свого часу, коли запроваджувались масштабні санкційні пакети, Євросоюз не записав у чорні списки всі російські алмази. Зробив кілька винятків. Зокрема, через опір Бельгії, для економіки якої торгівля дорогоцінним камінням була важливою. Тобто була лише часткова заборона. Більше того, це свідомо були заходи, що залишали можливості для обходу обмежень. Ну і от зараз прийшов час повного бану. Бану на імпорт алмазів з Росії. В тому числі навіть дорогоцінного каміння, яке видобуто в Росії, але прийшло у гранку в інших країнах. Вас ця алмазна історія може здивувати, мовляв, чому зараз про це говорять. Але дуже проста причина. Доходи режиму від експорту алмазів торік становили під 4 мільярди доларів. І в умовах санкційного тиску ці гроші мають для Росії велике значення, оскільки, за даними моніторингів, дозволяють фінансувати війну. Вже із січня перекриють ще й цей канал, і втрата 4 мільярдів доларів – ну, це, наприклад, мінус дрони, які Росія не зможе придбати в Ірану. Щодо безпілотників, є якраз теж і інші новини. Сполучені Штати повідомляють, що планують поставити на озброєння тисячі дронів. В рамках масштабної програми, яка називається «Replicator», повідомила про це перша заступниця глави Пентагону Кейтлін Хікс. І піти на ці зміни Штати змушує якраз досвід української війни та стратегія, яку використовує Росія. Коли дрони починають відігравати все більш важливу роль для нанесення ударів, для того, щоб на протидію дешевим безпілотникам витрачалися боєприпаси, які коштують набагато дорожче. Отже, Пентагон тепер має намір протягом 2 найближчих років поставити на озброєння тисячі безпілотних апаратів, які можна використовувати у воді, на суші та в повітрі. Заявляє американське військове відомство, що в Україні саме недорогі безпілотники виявилися незамінними на полі бою і для розвідки, і для атак. Я подивився, які гроші на це переозброєння виділяє Конгрес, і у проєкті військового бюджету США передбачений мільярд доларів на створення недорогих маневрених безпілотників із можливістю використання штучного інтелекту. І будь-які американські розробки допоможуть і на фронті, оскільки Штати максимально серйозно, максимально оперативно зараз діляться з Україною і розвідданими, і передовими технологіями. Тому, підсумовуючи, сьогоднішні новини означають, що фактично менше дронів буде у Росії, бо менше коштів, щоб їх закупити, а більше у самих Штатів, а отже і у союзників. Із Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини».